Страшно ж мені на білому світі жити, і нащо я тільки з мамчиного пуза виліз. Ні, ну який з нього сотник? Ну а який сотник? Фуфло одне, але ж із шкіри бреться, усе б йому командувати. Розгодно наверх швидше полізти. Ну то йшов би в контору менеджером, чи то в армію на контракт. Точно, ото його в армію йому якраз і міст. То знав, як мені ж зараз буде хочеться, як воно мені зробили знову. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Що написано, так воно й буде.
тут тупо одне одному щохвилини крити треба. А вони все чубляться та чубляться. Ні, ну я не розумію. Ой, оце б хтось зараз буквально заграв. Та ще й перо. Come on over, bro! Всіх вставило. Повторити, бо то зараз гарно за життя і з правильним хлопом. То знав, як мені ж за тобою захочеться, як воно мені завздує. Соп! Эх, если бы уроды всякие не мешались. Может быть, сон уже и вычислили бы до самого донышка. Главное, друг, не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, а те злобные чуваки, чтобы они шарятся. You're a touch pale. Не, ну який з нього сотник? Ну який сотник? Фу-ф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 у
був менеджером, що в армію на контракт. А що, хто його в армію моє краще?
Corporal, you want to enter. Holster your weapon. А вдома ввечері я приходив, а баба дома стоїть. Конкретно не премень, ця погодка підозріла вона якась. І вчора також підозріла. А й завтра 100% ще підозріліша вона. Одразу піз його знову, як отяця стоїть. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх вставило. О! Усе зав'язано. What's up, bro? Hey, bro. Come on over, bro. Я тут пригадав. Не вчаться нічому деякі. Піймали якось найманця. Ти вчитися не хочеш. Попін самтайм! Вікін бі фан оран, ти не про аномалі, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочеш. Бабло єсть! Він їм. Немає! Опускають його ще раз. Дістали, знову запитують. Артефакти, бабло єсть! Немає! Ще раз занурили, ще раз запитують. Артефакти, бабло єсть! Ну то й не витримав. Один в іншого сі питає. Слухай, чувак, ти не знаєш, котра зараз година? Другий так, знаю, перший. О, дякую, чувак. Привіт, брате. Згадалося ось... Дістатися б до Прип'яті, скільки... Якось одному мажору наприклад халяву життя закрутіло крутого екстриму. Затарився він, значить, найкрутіший броник придбав, волину найкращу, навішав на неї все, що тільки можна. Та ще й збочинець позолотив. Коротше, упакувався як міг. Ну і відправився до зони. Нахабно проїхав. Вот, слушайте. Ото сидять собі двоє сталкерів старих на березі озера. Один другому каже, а то-то куми думаю про радіацію.
То скільки ми тут з тобою? Війшов, ніяких змін. А другому, точно, куме? Правда, то вчора щось на спині уся шерстяка повилазила з якогось діла. А так нормально. Ні тропи не хожені, і тварі не кормлені. А що я якось чув? Сунеться ото молодий сталкер зоною. Hey there! Озеро. І чималеньке, а на карті його нема. Ну, хлопець, туди-сюди, як буде. І сунутися боязкою, як краще обійти, біз його зна. Тут глянь, мужик якийсь неподалік стовбичить. І ні на солдата, ні на найманця не скидається. Ну, зовсім ніяк. Зрадів, значить, молодий. See you around! До того побіг. Так і так, мовляв, а не підкажете, шановний, як би мені озеро оте обійти? Той каже, мені теж у той бік. Так що пішли разом. Ідуть собі. Наче діло було. Добре, так, спокійно йдуть. Ну, молодому жартувати якось стало, він починає підвізувати. От каже, треба бути тертим сталкером. Нашугатися кожного шереху, зброї натягати багато. Ну, ти що? А в мужика того чогось взагалі спала з зони. Ну і починає той. Ну, старший, типу, приходив з мною погані. Та кого тут взагалі боялись? Я кого кажу молодим? Ну цих монстрів, контролери одні чого варті. Мужик так помовчав і каже, якось навіть ображено. От лайно. От ти дурень. Якщо б сказав зомбі чи там кровососи, але ж на контролері приводить. Та що монстрами обзивати? Вот слушайте. Розмовляють, значить, два сталкера. Один такий питає, слухає, де Васько? Не видно його сьогодні. Та він то його за грибами пішов. І що, далеко пішов? Та бізнес, це зважаючи, куди треба ж таки. Учора Прип'ять бачу. Отако от, на власні очі. Сказав би, хто місяць тому, ні за що б не повірив. I'm listening. Well, spill it. Wonder again. Stay out of trouble. Thank you.
Соп! Later. Immediate assistance. We won't hold out for more than 3. Thank you.
Let's
сейчас подрыхнуть. Минут так на 600. Come on over, bro! Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! Pop in sometime! It can be well, fun around spill here. It! Wonder again? Next! Take care and stay healthy. Черт, ну ведь какие уроды. Свобода всем дана. Какая тут свобода? Выпустить вас Стоп! Сами шизануты, в сторонку зайдите. Мешайте работу. See you around! See you. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Attention! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! Не, по-доброму они здесь, кому они с долгом не домовитись. Не хочуть вони по-доброму. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшло. А вот что я еще слышал. Приходит раз свободовец к медику на Яна и жалуется. Мол, плохо ему последнее время. Костоправ, значит, его посмотрел всего и говорит. Ну что, придется тебе полечиться от раки попить. У свободовца аж глаза на лоб полезли. Ты доктор Гой. I'm all ears, buddy. Мне еще скажи, шприцы покурить. The mission is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Thank you.
Зарано відпочивати, чекаємо! Ай, так куди ти дінеться з лісу? Hey there. Later.
отработали. Больно. Смотри. На тебя, на! Ах ты. Hello. Aloha! Pop in sometime. It can be fun around here. Sup? See you around. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити.